Котел Баксі. Отакого ісполнення. Кажуть, це ми зараз гріємо гарячу воду в душ. Дуже медленно набирається температура. Виставив 42, вона оце 38 і не може далі набратися чи що. Чи там напор дуже великий, чи я не знаю. 39, 40. А якщо ми закриваємо кран гарячої води, а тут 67. Разниця 27 градусів. Тобто теплообмінник підзабитий, вторичний. Или може насос плохо качать. Ну, насос вряд ли. Більше на теплообмінник похоже. І плюс кажуть, що котел гуде. Шумить гуде при нагріві гарячої води. Правда, я цього не застав. Він тільки що ось кочегарив і нічого не гуділо. Може ще від напора завісить, може буває напор більший і воно тоді гуділо. Зараз оце 2 рази тільки що включав, воно розігрівало і нічого не гудів. Но теплообмінник видно, що вже перепад виходить 27 градусів чи 26. 27 градусів, а должно бути 10. Тобто перепад між греющей водой и нагреваемой, ну, конечно, от напора зависит. Ну, короче, в среднем напоре таком литров 4-5 в минуту примерно. Получается, перепад должен быть в идеале градусов 10. 15 ще работает, 20 вже з натягом, но работа. А, конечно, вже якщо 27 градусів, це почти 30 перепад. От воно і перегрівається. Це у нас на отоплення він робить. А ну-ка ми зараз отут гарячу воду відкриємо. А там закрийте.